урочистий, сонцем зітканий з пісень. Віронька ранкова засвітись, де любов там є добро. Та буває важко віднайти, очі, що зігріють нас тепла. І ти повіри чудеса, і на квітах ранішня роса. Ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забриніть, не мовчи я сльоза, тільки ти повір у чудеса. Милі і добрі діти, я рада вітати всіх вас у себе на святі. Ви здивовані? Хто я? Я царівна Флора. Сьогодні в моєму королівстві свято моїх барвистих квітів, дітей та вимогливих садівників, які їх вирощують, пестять, виховують. Лишайся своїм садом і бажаю процвітання йому на довгі роки.